Шановний пане генеральний прокурор, у мене до вас дуже просте питання. Яка різниця між народними депутатами Довгим і Добкіним? І Довго, і Добкіно ви звинувачуєте в тому, що вони дерибанили землю, коли займали посади в органах місцевого самоврядування, відповідно, в Києві і в Харкові. На Довго ви подали подання про притягнення до відповідальності без арешту і без затримання. На Добкіна ви подали подання про притягнення до відповідальності, арешт і затримання. Чи я згоден із пані Новак про те, що в таких ваших діях вбачається упередженість і вибірковість? Адже якщо вони звинувачуються в однакових злочинах, при однакових обставинах, то відповідно однаково і повинні б відповідати були. Прошу пояснити, чому Довго ви не просите затримати і арештувати, а Добкіна просите затримати і арештувати. Чи є небезпека втечі Добкіна чи Довго, чи які інші обставини вимусили вас прийняти таке рішення? Дякую.